Вітаю, ви дивитесь новини у студії Діана Ярошенко. За добу у Тернополі народилися 11 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося троє дівчаток та один хлопчик. Про це повідомила медсестра Галина Наконечна. У перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, 5 дівчаток і 2 хлопчики, повідомила акушерка Оксана Острожинська. Світлофори на вулиці Хмельницького і Крушельницької в Тернополі, де встановили експериментальне кінце, будуть відключені до кінця експерименту. Про це повідомив керівник управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. Каже, скільки функціонуватиме кільце, поки що невідомо. Вчора на цій ділянці дороги побувала наша знімальна група. Це стик вулиць Богдана Хмельницького, Соломії Крушельницької та родини Барвінських. Тут облаштували експериментальне кільце. Водії про нововведення кажуть так. Там було дуже багато ДТП. Я таксую 3 місяці вже, і за тих 3 місяці тільки на моїх очах було 4 аварії на тому, ну скажімо так, перехресті. І тому кільце це дуже прекрасний вихід з цієї ситуації. От, тому що його тим більше зробили головним, і світлофори зробили жовтими. Получається 2 головних кільця. Це просто прекрасно. Давно потрібно вже було таке зробити, тому що був повний, можна сказати, бардак. Машини їхали і нарушали правила, а зараз кожен буде мати право дотримуватись свої позиції на дорозі. Там не було жодних розміток, і коли при розмітці, де поміщається під мостом 2 машини, утворювалися 4 ряди машин, і це просто створювало, от, власне, цей, можна сказати, такий натовп і хаос, просто було дуже важко рухатися. Наскільки встановили експериментальне кільце, поки що невідомо, зазначив керівник управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. Це може бути тиждень, два місяці, поки ми не вивчимо, що схема буде працювати ідеально. В чому заключається рух схеми? Світлофор має працювати чи має бути виключений? Як змістити саме коло? Розумієте, у нас біля 4 варіантів, який правильний, розумієте? Тобто це треба вивчити, бо треба зробити максимальну зручність. Якщо тимчасове кільце спростить рух на цій ділянці дороги та допоможе знизити концентрацію дорожньо-транспортних пригод, підрядники облаштують стаціонарне кільце, повідомив керівник управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Рішення встановити експериментальне кільце в районі Двоаркового мосту, що на межі вулиць Хмельницької і Крушельницької, прийняли 7 серпня на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міськради, повідомив заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Андрій Дроздовський. За його словами, в такий спосіб хочуть зменшити кількість автопригод та уникнути скупчення приватного і громадського транспорту в цьому районі. Протягом цих вихідних в районі Двоаркового мосту дорожньо-транспортних пригод не було зафіксовано, зазначила речниця патрульної поліції Катерина Басалига. Близько 40 кубів намулу викачали з водойми у гідропарку Топільча в Тернополі, повідомив завідувач парку Топільча Юрій Бойко. За його словами, воду чистять працівники водного господарства Тернопільщини, роблять це за допомогою земснаряду. Подробиці у сюжеті Світлани Лазорик. З 8-ї години 3 працівників регіонального офісу водних ресурсів області в парку Топільче чистять водойму навколо Козацького острова за допомогою земснаряду. Ну, як працює пилосос, так працює земснаряд. О, і він викидає з тої сторони, звідси забирає, туди кидає. Дуже тяжко йде, я не можу нічого сказати, бо забиває. Багато часу займає не сам процес роботи, а очищення. Ви бачите, і колеса від ровера, і дроти, і та трава, і патики, і бутилки, і камінці. Ото забирає час. Очищення водойми відбувається у 2 етапи. Минулого тижня чистили водорості. Витягаємо водорослі, і щоб не забивало ті шланги, які машина буде качати. Щоб було чисте намуле, ми будемо заливати тут територію, яка присіла. Нині розпочали викачувати намул за допомогою земснаряду. Аналіз мулу на вміст шкідливих речовин робити не будуть, повідомив директор комунального підприємства об'єднання парків культури і відпочинку міста Тернополя Микола Лесів. За його словами, їх вивозитимуть за межі парку, куди саме не уточнив. Еколог, доктор географічних наук Любомир Царик розповів, що складати мул на території парку навіть тимчасово не бажано. Особливість намулів така, що в них зосереджуються найбільше забруднюючі речовини.
концентрується. Тобто вода як передаточний такий інструмент. Воду попали забруднюючі речовини, і вони акумулюються або в намулах, осідають на поверхню днища, або вони асимілюються якимось чином рослинками. І тоді з відмерлими рештками теж осідають на дно. Юрій Бойко каже, що на цій водоймі роботи триватимуть ще 4 місяці. Далі чиститимуть 6 водних каналів парку Топільче. Там ті в нас, ну як сказати, не особо заростають. Там є така ще одна там біля цього, ну але вона так поверхнево тільки вкрилася тою ряскою. То, а там ті більш-менш в такому нормальному стані. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Очистку води в парку Топільче розпочали 2 серпня. Це роблять вперше за останні 30 років, каже Юрій Бойко. За його словами, з бюджету Тернопільської громади для цього виділили 1 мільйон 302 тисячі гривень. Рішення про очищення каналів і штучних водойм у парку прийняли 23 липня на виробничій нараді в Тернопільській міській раді. На цьому мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.